ворога дуже велика матеріальна база, дуже великі накопичені склади мін. Це і протипіхотні міни, і протитанкові, і вони можуть бути і направлені, і кругові, і можуть стояти з якимись приколами. Тому завжди треба все робити максимально непомітно і максимально тихо, і просуватися максимально повільно. І коли висуваємося вперед, займаємо якісь позиції, сапер завжди йде перший. Крайній раз, коли ми йшли в складі штурмової групи, ми видвинулися. Перші 300 метрів пройшли дуже швидко. Там це зайняло у нас 2-3 години. І наступні метрів десь 600, ми йшли майже весь день. Крок за кроком, крок за кроком. Що це таке? Це в нас наживна міна типу ПМН, спрацьовує від 15-30 кілограм навантаження, спрацьовує на людину, на тварин може не спрацювати. Для того, щоб знешкодити, ми використовуємо тротил та детонатор. Зараз це запальна трубка промислова, вона горить 50 секунд, це достатньо, щоб відійти на безпечну. Тридцять секунд до вибуха. Завжди після того, як шнур вже підпалили, треба рахувати час. Зазвичай ми використовуємо або на 50 секунд, або на 2,5 хвилини. Час пішов, треба відійти в безпечне місце, краще в укриття, і робота буде зроблена.